Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitKidTV. Сьогодні я починаю знімати звіт по своїй готовій роботі. Це футболка, зв'язана з пряжі Linen Soft. Ось така пряжа в мене була. І це і моя інтрига, і інтрига для вас, що ж врешті-решт вийшло або не вийшло, тому що це поки що напівфабрикат перед вами, і першу частину я знімаю до прання. Тобто, зараз я вам покажу, як виглядає свіже зв'язана і зшита футболка. Ми зробимо заміри, як вона наразі виглядає, і скільки вона важить, я вам розповім, і які в ній розміри. Потім ця футболка відправиться у прання, і вже потім ми з вами зустрінемось, коли вона буде готова до примірки. Звичайно, я її приміряла в такому вигляді, в якому вона наразі є. Зараз я вам все розповім. І так. Вийшла в мене ось така футболка. Ось тут я вам вставляю фото, як вона виглядає цілком, тому що тут в мене нема простору, щоб вам повністю її поки що показати. Так, я обробила горловину защіпами, я вам вже це показувала. По спинці я теж зробила защіп, але голочкою. Поки що він, бачите, не розрівнявся. Я сподіваюся, що прання це трішечки виправить. А якщо і не виправить, то добре, вона буде мати такий трішки хуліганський вигляд, що мені дуже подобається. Особливо на літніх речах. Так, пряжа у нас Linen Soft на 100 грамів 272 метри. В'язала я на спицях номер 2, набирала 130 петель і в'язала доволі щільно. Склад цієї пряжі, я сподіваюся, ви вже знаєте, бо дуже багато хто спробував цю пряжу. 30% льон, 36% віскози, 34% бавовни. Такий дуже цікавий склад, дуже цікава ниточка. Відв'язано в мене спочатку ось цією секційною пряжею фарбування, потім в мене йшла ось такого забарвлення пряжа. І вона йшла повністю смужечки, розширення на рукав. Рукавчики я обробила теж ниточкою світлою. По плечах в мене теж смужка світла. Я дов'язувала, я вам вже розповідала, набирала тут трішечки на рукавчик декілька. Розповім вам. Добирала 3 петлі, 4 і 2 рази по 5. Все. Оце в мене така пройма рукава. Далі я в'язала рівно, потім я закрила горловинку іншою ниточкою і знов набрала нижче на спинку і продовжила в'язати у зворотньому напрямку. І все, дов'язала так само, зшила все і все. Тобто в мене тільки два шви. Ось цей шов і на протилежній стороні. Тобто тільки бокові шви в мене. Коли я її примірила, незважаючи на те, що в мене ніяких скосів по плечу немає, вона сіла дуже гарно. І взагалі, я вважала, що 130 петель – це замало для такої вільної футболочки. Ні, коли я шила і примірила, все сидить доволі вільно. Тобто не прилягає, не облягає так щільненько. І я сподіваюсь, що все ж таки вона не дуже підсядить, і оця вільність залишиться після прання. Але хто зна, пішло в мене на ось цю футболочку.
півтори мотка світлої пряжі і майже два мотки ось цієї. Тобто десь 350 грамів. Ви скажете, що це забагато для футболки, так, але в мене завжди дуже великий розхід пряжі в зрівнянні з іншими рукоділочками, тому що я люблю щільне в'язання, і спиці тут були номер 2, тож ось так вийшло. А чому моточок в мене в такому вигляді? Тому що я надивилась дівчат, всі в'яжуть зсередини моточка, я так ніколи не в'яжу, я не люблю цього, але тут я вирішила спробувати, і, ну, бачите, залишок ось такий в мене вийшов. Коли в'яжеш з зовнішньої сторони моточка, так ніколи не буває. Все обережно розмотується і так далі. Ось, це те, що стосується витрати пряжі. Тепер давайте по розмірах. Я собі тут записала. Що нам треба поміряти? Довжину, ширину, ширину по рукавах і ширину горловинки. І після прання ми подивимось, як це зміниться, як ці показнички в нас зміняться. Я, звичайно, сподіваюся, що нічого не зміниться, а якщо зміниться, то тільки в більшу сторону. Але ж дівчата кажуть, що вона підсідає в ширину. Так, вибачте за звук мого сантиметру. Так, в мене довжина 55 сантиметрів. Ширина. Так. Ширина 40-50. 50 сантиметрів, трішки більше, мабуть. Так, 51 сантиметр. Так, горловинка таким човником. Так, 26 сантиметрів. 26 сантиметрів. І в самому широкому місці, тобто від рукава до рукава, 70 сантиметрів. Так, все, це я записала. І тепер я піду прати. І сподіваюся, що завтра або післязавтра вже буде готовий результат, і я зможу випустити повністю відео з готовою роботою. Тож, до зустрічі! І знову вітаю! Нарешті готова робота. Інтрига все ще зберігається, тому що я ще не приміряла. Зараз я вам покажу, потім ми з вами зробимо контрольні заміри, і вже після я одягну, примірюю, і ми з вами оцінимо, чи вдалась мені ця робота, чи не дуже. Цікаво? Мені самі дуже цікаво. Ось така в мене вийшла футболка з Linen Soft від Yarnar. Ну, чесно кажучи, я результатом задоволена. Бачите, всі кольори, які були в ниточці, вони всі поєдналися. Дуже гарно, мені здається. І, ну, нібито і цей колір, звичайно, мені до лиця. Не знаю, як би було, якщо б цей колір мені був до лиця. Але мені здається, на літо дуже цікаво вийшло. Одразу хочу вам сказати, що ось така горловинка, бачите, з защіпами. Трішечки вона нібито стала більшою. Ну, мені здається, що вона стала рівнішою. І оцей рубчик, що я робила по спині, він теж тепер так цікаво виглядає, тому що тут-то я зашивала голочкою, тут вив'язувалися рубчики попереду, і, ну, така цікава горловинка вийшла.
В'язати було неймовірно приємно. І я взагалі не думала, що настільки швидко зв'яжеться ця футболка. Мені здавалося, що цю лицеву гладь я буду в'язати довго, тому що двієчка спиці, тому що ниточка тоненька. Але мені дуже подобається той результат, що вийшов. Дуже подобається ця фактура. Не знаю, як воно буде носитись, але поки що результат мені дуже подобається. І так, вона не повітряна, вона, не знаю, чи ризикну я одягти її саме в спеку, але ну, давайте поміряємо і давайте я її одягну і подивимось. Добре? І перед тим, як приміряти вже топ, давайте все ж таки його переміряємо. Мені дуже цікаво, що ж тут в мене з розмірами. Все ще результат може бути неочікуваним, хоча так на око нібито не дуже змінились розміри, але тим не менш. Так, горловинка в мене була 26 сантиметрів. Горловинка стала більше, 28 сантиметрів. На сантиметр десь роздалось. Так, рукави. Ну, тобто, сама найширша частинка футболки була 70 сантиметрів. Тобто, це була довжина по рукавах. Зараз я перемірюю. Так, 72 сантиметри. Далі, ширина самого виробу була 51 сантиметр. Так і залишилось. Ну, може 50, але нібито нормально. І довжина. Довжина була 55 сантиметрів. Так, від плеча до плеча. Тут в мене нічого не поміщається. Вибачте. Так, а довжина стала 64 сантиметри. В довжину на 9 сантиметрів витягнувся. Всі інші параметри майже не змінилися. І горловинка на 2 сантиметри стала більшою. Тож, це не може не радувати. І подивіться одразу зблизька, як змінилося полотно. Все вирівнялось, такі петелечки. Не можу сказати, що воно стало м'якіше або шовковисті, ну, тобто так, приємніше тактильно до того, як воно було випрано. Але все рівненько, все охайненько, нічого не поліняло, колір не змінився. І він під час прання не віддавав колір. І спочатку я сушила на білому простирадлі, нічого там не віддалось. А вже коли майже висохло, то я досушувала на плечиках. Може, тому трішечки потягло вниз. Але, ну і кажуть, що ця ниточка вниз тягне трішечки. Але це мене повністю задовільняє. Ну що, а тепер приміряємо? Ну що, ось, дивіться, яка краса. Ви знаєте, мені здавалося, що буде більш неприємні відчуття від льону, тому що все ж таки відчувається. Так, і колкість все ж таки вона залишилась. Після прання вона нікуди не пішла. Зараз я світла трішечки зміню. Може так буде яскравіше. Тінь падає. Ну, вибачте, в мене умови зйомки, це нікуди не дінешся.
Ось такий рукавчик. Бачите, не було ніяких скосів. Взагалі ніякі скоси я не робила. Ось так виглядає оця лінія по плечу. Мені здається, вона так освіжає. Мені дуже подобається, що я все ж таки вставила оці смужечки світлі тут. Додає такої родзиночки. І понизу довжина. О, те, що мені потрібно. Зараз я фото зроблю, вставлю, то ви побачите повністю, як це виглядає. По спинці нічого не фалдить, але й нічого не підсіло. Можливо, не підсіло, тому що все ж таки щільна в'язка. І я так собі вже подумала, якщо на спеку я не зможу носити цю ковтинку, то під жакет, під жилет на осінь це буде чудово. Тим більше, якщо дівчата кажуть, може протиратися і скатуватись саме там, де сумка, там, де вона прилягає, то якщо навіть це і станеться, то під жакетом восени цього видно не буде. Але мені здається, що все ж таки вона протертися зовсім не зможе, тому що жорсткий льон, віскоза, тобто бавовна може і витритися, але тут сама і така в'язка, вона ж фактурна, не щільна, тож ці галявини без бавовни, я не думаю, що вони будуть дуже кидатися в очі на фоні всього полотна. Ну, дівчата, мені дуже подобається, що вийшло. Нічого воно не підсіло. Оверсайз такий легкий. Ну, не оверсайз, але я не люблю, коли отак от по фігурі і по талії оце взагалі не моє. А так, щоб і вітерець продував, і, ви знаєте, дуже приємно в ній знаходитись, незважаючи на те, що так, це не шовковисте відчуття. Ну, мені сподобалась ця ниточка. Нічого не можу сказати поки що, поки не носила. Не знаю, як воно буде виглядати після... Я вам обов'язково розповім, якщо на цьому тижні. Завтра, післязавтра буде дощитиму якраз. І може не буде так спекотно, то я ризикну і вдягну на роботу. Тож, перевіримо і у наступному в'язовлозі обов'язково вам розповім, які відчуття. А можливо, я навіть зараз сходжу в цій футболочці по воду. Тому що все одно треба виходити з дому, а я вже вдягнена і так доволі, ви знаєте, більших і найкращих критиків, чим сусідки у під'їзда, все одно ви не знайдете. Колеги по роботі можуть сказати не те, що вони думають, якщо їм щось потрібно, а ось сусідки скажуть те, що думають завжди. Так що зараз так і зроблю. Я задоволена роботою, сподіваюся, вам вона теж подобається. Зараз буду фотографуватись і вже... Дівчата, це вже третя готова робота в мене в проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Томочко, дякую тобі за проєкт. Такої швидкості, як в твоєму проєкті, в мене не було взагалі. Сама для себе я б її колупала би, цю ковтинку, і до осені. А так вже третя робота, та я одягнена на все літо, і мабуть вже і на осінь. І сподіваюсь, ще дві роботи цікаві вас очікують. Все, всім легких петелічок. Побачимось обов'язково з новими роботами, з новими проєктами, ідеями. Всім творчого натхнення і всім всього самого-самого доброго. Бережіть себе, будьте в безпеці і все буде добре. Побачимось!